Планую робити забор з євросітки плюс фасадна частина з штахетників. Як правильно залівати стовпці? Я планую нижче зони промерзання. А ось як правильно зафіксувати бордюр, який буде йти під сіткою. Тут уж вибачте, тут як би вам відповісти? Блін, планшет не працює. Так. Боже, хлопці, ми вже затягли з часом. Вибачте, я заболтався. Останнє питання, я відповім. На жаль, я не бачу архітектури вашого забору. На жаль. Тобто, гарно було би подивитися. Ось. Давайте я розповім вам про принципове питання, а ви потім, я сподіваюся, що відповідь вам допоможе. Ось. Але все ж таки, отакі особисті питання, краще було би побачити архітектуру. Тобто, к чому ми повинні прийти? Тому що я інженер-будівельник. Архітектор, він мені задає рамки естетичні, в котрих я повинен працювати. Я от повинен, як інженер, талановитий інженер, в ці рамки поміститися. Все. От таке завдання. А я естетики, на жаль, не бачу. Але принципове питання. Почали. Дивіться, в нас є з вами ґрунт. Дійсно, ми повинні з вами піти нижче глибини промерзання. Чого? Це для того, тому що там ґрунт більш стабільний. Тобто замерзаючий ґрунт, він розрихляється, порушується його структура, і навесні під навантаженням він починає знову ущільнюватися. Тому можуть бути проблеми. І найкращий варіант дійсно забетонувати нижчі глибини промерзання. І наш ДБН каже, що оця глибина повинна бути не менше 10 см, тобто 100 мм. І так зайшли. Далі йде стопчик. Вітрове навантаження плюс замерзає ґрунт десь збоку, наприклад, ця сіверна, це північна сторона, ця південна сторона. Тобто, коли тут пригріває сонечко, тут ґрунт м'ягенький залишається, а тут в нас тінь, і тому він сильніше замерзає і починає давити ось сюди в бік. Тому все ж таки найкращий варіант, коли ми з вами бетонуємо повністю. Чому? Якщо ми подивимось зверху, наприклад, да? То ось у вас стопчик, невдачно. От зверху дивимось, так? І ось у нас стопчик. То ми бачимо, що площа спирання при боковому навантаженні, куди з боку йде навантаження, намагається воно опрокинути наш стопчик, то площа по стопчику ось така, спирання на ґрунт, а площа при бетонуванні ось така. Тобто вона в рази більша. І от із-за того, що у вас от тут площа більша, краще бетонувати доверху. Збільшити цю площу, щоб стопчик був більш міцний. Тобто, щоб він не боявся ніяких бокових там, ні вітру сильного, ні морозного печіння з бокового там і так далі. Далі. Може бути так, що коли була дуже велика волога, намок цей ґрунт, потім снігу нема, прийшли сильні морози, де обмерзання і морозне печіння може підняти цей ваш стопчик. Тому, щоб такого не було, вам треба взяти цей стопчик в якусь опалубку. Якщо ви бетонуєте це в ґрунт, найкращий варіант – це звичайний рубероїд, котрий ви змотуєте в тубус, вставляєте в ґрунт і бетонуєте. Чому? Тому що бітум, він не набирає вологи. Якщо поверхня не впитує вологу, за неї не може зачепитися лід. Ну, тому що нема пор. Все, не може. Якщо у вас голий бетон, тим паче кривий якийсь там, так, порістий дуже-дуже, ось, то набирає вологи, замерзає і разом з ґрунтом починає підіймати. Тому ви можете побачити, там іноді в мене були варіанти, я там ставив пластикову трубу каналізаційну різного діаметру,
Неважно. Але найдешевший варіант – це звичайна гідроізоляція. Можна ли плівку? Можна плівку. Так, вона теж не впитує волого, але з нею не так легко працювати, тому що рубероїд, він стронкий, тобто він форму тримає, а плівка – ні. Тому частіше використовують рубероїд і просто скотчем змотують його в трубу, вставляють в ґрунт і бетонують. Йдемо далі. Бордюри. І ось тут може бути два варіанти. Що ви маєте на увазі бордюри? Це може бути розтвір, як підпирна стінка, або низ, бетонний низ забору, для того, щоб там собака не підкопувала, або інші там животні не лізли, да? Або щоб профліст, наприклад, там не гнили, чи ще щось там. Але ви пишете бордюр. Тобто для формування цього цоколя може бути два підходи. Один підход – це капітальний, тобто треба зробити так, щоб воно не було порушено. Для цього ми з вами бетонуємо розтвір до наступного стопчатого фундаменту, армуємо каркасом, робимо з вами поперечне армування, ось і під низ підкладаємо білий пінопласт. Це для того, для чого? Мені там розповідають, ну навіщо його класти, якщо ґрунт промерзає глибше аж до сюди? Ну звісно, так, звісно. Якщо ми подивимось класичну технологію Тісе, то Яковлев, наприклад, рекомендував підсипати сюди пісок перед бетонуванням, а потім цей пісок прибирати і закривати шифером з обох сторін. Але це дуже трудоємко, тому я став використовувати пінопласт, о чому розповідав на своїх вебінарах. Тобто це зручніше, він недорогий, виконує маленькі плотності, але яка його ціль? По-перше, коли в нас бетон починає замерзати, ось тут може образовуватись наліть. Ґрунт вологий, бетон промерзає мінус 20, мінус 25, і знизу льот. І оцей льот може ламати, творити оце навантаження і ламати ваш розтвір. Тому, щоб не було цього намерзання знизу, кладете пінопласт. Все. Тобто пінопласт, він теплий, тому тут сильного морозу не буде. А якщо навіть і десь там щось замерзне, так пінопласт ще й м'який. Тобто, скоріше, зламає пінопласт, ніж бетон армований. Плюс пінопласт капілярно неактивний матеріал, тому ви робите заодно і капілярну відсічку, щоб ваш бетон не набирав вологі при контакті з ґрунтом. І знову ж пінопласт не набирає вологі, тому навіть якщо тут щось замерзає, то воно к пінопласту не приліпає просто-напросто. Ось. І досвід використання цієї технології, вперше я її використав в 2005 році. Це десь 17 років вже тому. Тобто я її вперше використав. І вже 15 років я по цій технології роблю ці фундаменти. Зробили, зармували. Бажано, щоб пінопласт не виглядав, щоб ця конструкція була в ґрунті десь на сантиметрів 5. Тому, щоб вона не набирала вологі, ви можете вище ґрунту на сантиметрів 5 зробити обмазочну гідроізоляцію, але бажано використовувати ту, котра не роз'їдає пінопласт. Ось, зробили, підсипали ґрунтом, все. Тобто це підхід, коли капітальна конструкція. Але може бути підхід інший. Тобто при будівництві ми можемо з вами використовувати підхід ремонтно-пригодної конструкції. Тобто, наприклад, ми можемо купити з вами звичайні бордюрні камені, встановити їх в бетонні замки, або в сплошну, або не в сплошну, там вже дехто мені там, і коли я сказав, що можна не в сплошну, там такий хейт піднявся в коментарях. Що ви таке кажете? Треба ставити сплошну на бетон. Хлопці, сплошну на бетон ставиться бордюрний камінь, коли це дорога. І зветься це замок, бетонний замок. Тому що полотно дороги ось сюди підходить і контактує з цим бетоном. Це для того, щоб вода ось сюди не пішла. От ми закриваємо, тому ой, ви не бачите. Ну, гаразд, то вам це не потрібно. Та ви все одно це не питали. Йдемо далі. Так ось, в даному випадку це не обов'язково, тому що це не дорога. Якщо у вас примикає дорога до цього бордюру,
Так, тоді дійсно, тоді краще зробити оцей замок повністю бетонний і підійти дорогою. От цей принцип використовується вдовж всіх дорог. Тобто, якщо в нас десь мороз підняв бордюрний камінь, а навесні він не став на місце, що ви робите? Підійшли з ломіком, його поставили на місце. І експлуатуєте далі. Все, оце є ремонтно-пригодна конструкція. Тобто може бути два підходи: або той, або й той. Так, хлопці, я знову вибачаю, що я відповідаю дуже-дуже довго. Ось, але я все ж таки хочу, щоб ви зрозуміли принципи. Тому вибачте, ви на такому каналі, за що я вам дуже-дуже вдячний. Будь ласка, не забувайте підтримувати ЗСУ. Ви можете вибрати любую, де ви можете когось підтримати. Це дуже-дуже важливо, тому що зараз є тільки єдина ціль – це перемога. Це розуміє кожен українець.